На Дніпропетровщині знову зібрали для нагородження самих найкращих хлопців, самих найкращих пілотів, найкращих військових. Ну і, звичайно, туди, прилетіла ракета балістична. Багато загинуло, багато поранених. І який вже раз ця штука відбувається, таке ніби враження, ніби спеціально збирають самих найкращих, туди ставлять, здають і знищують побільше хлопців, побільше найкращих хлопців, щоб, не дай Боже, нічого вони там не зробили, то, що не треба було зробити. І ніхто не буде не наказаний, нічого не буде. Це вже продовжується раз за разом. Просто хочеться, щоб якась справедливість нарешті перемогла, нарешті. Той, хто, гнида, щоб він дійсно, здох, реально.